До Міжнародного дня гір у Запорізькому фотоклубі вирішили показати містянам всю велич та красу цих вершин та влаштували авторську виставку, де представили фотографії з власних походів. Два туристи та фотографи Борис Мельничук та Олександр Штифман. На виставці представлені фотосвітлини приполярного Уралу, швейцарських Альп, італійського Доломіту. Найкрасивіші гори та новий район, в який ти приходиш. Найкрасивіші гори – це нове місце, в яке ти приходиш. Напевно, прийшов і вже красиво. Дуже гарні гори у нас. Це Алтай, скажімо. Нам сподобалися Альпи швейцарські. Там дуже величні гори. Там дуже красиві гори. Олександр Штифман ходить у походи з 1974 року. З цього часу встиг побувати майже у всіх країнах колишнього СРСР, а також у Норвегії та Швейцарії. Одна мандрівка може тривати понад місяць. І за цей час туристи проходять більше, ніж 500 кілометрів. Зазначає, щоб зробити гарні світлини, туристам доводиться ризикувати. Буває таке, все, що хочете. Ми і переверталися на катамаранах з фотоапаратами, і сушили фотоапарати, все було. Без ризику походу не буває, але наше завдання – звести ризик до нуля і прийти в безпечне місце, тим більше фотографуючи. Співавтор експозиції Борис Мельничук є постійним супутником Олександра Штифмана у походах. Фотографією почав займатися з того дня, коли вперше вирушив у похід більше ніж 50 років тому. Сьогодні вже має колекцію своїх мандрівних фотокамер. Найперший ось я ходив, був один фотоапарат, потім з Москвою ходив, що натискаєш на кнопку, фото там виходить. Тепер вже серйозний фотоапарат. Як тільки почали ходити в походи, відразу в руках фотоапарат, без нього я нікуди не мандрував. Всього на виставці представлено 80 фотосвітлин з гірськими пейзажами 9 країн світу. Таку виставку автори зробили вперше, проте вже планують продовження започаткованої традиції. Тож в майбутньому запоріжани зможуть побачити світлини з інших живописних куточків світу.